Розглянемо творчість Богдана Сильвестровича Лепкого. Отже, як кажуть Бог, наділяє не одним талантом зазвичай, а одразу кількома, так і з Богданом Лепким це видатний письменник, поет, прозаїк, перекладач, науковець, професор, а також літературознавець і видавець. Крім того, музикант і художник. До речі, творчість його. Відроджуємо і дізнаємося про нього лише в останні роки в Україні, роки Незалежної України, бо за радянських часів ця творчість замовчувалась. Отже, Богдан Лепки народився 1872 року на Тернопільщині в сім'ї священника. Але це був незвичайний священник, бо він писав у вільний від служби в церкві час. Під псевдонімом Марко Мурава. Мати майбутнього письменника також була талановитою жінкою. Мала причудовий голос і хист до співу. До речі, брат Богдана Лепкого стане відомим композитором Левко Лепкий. Отже, учився Богдан у Бережанській гімназії, а згодом одразу у трьох університетах. Краківському, Віденському та Львівському. Згодом митець продовжує пробу пера і працює. Він стане професором української літератури, щоправда, в Ягелонському університеті, а це Польща. У зв'язку з роботою йому доведеться 1899 року переїхати до Польщі на постійне місце проживання. До речі, друзями письменника були такі люди, знайомі добре нам, як Іван Якович Франко та Василь Стефаник. Звичайно, він зазнавав і творчого впливу, спілкуючись з цими видатними особами. Він часто приїздить в Україну, тому що на чужині тужить за Україною, за рідною землею. Він зустрічатиметься тут із Стефаником і Франком саме на Івано-Франківщині. Де в селі Черче навіть 1933 року селяни на власний кошт побудують соціальне житло для письменника і назвуть його Богданівкою на його честь. На жаль, під час Другої Світової війни письменник буде вже старим та немічним і не тільки втратить роботу, але навіть і зазнає гонінь від влади. 1941 року митець в Кракові і помирає. Ми знаємо Богдана Лепкого за його творами. Він залишив багатющу спадщину. Уявіть собі, лише один перелік його творів займає близько 700 друкованих сторінок. Серед творів Лепкого нам відомі такі: прозові оповідання, новели, а також історичні повісті Вадим. Орли і трилогія Мазепа, тобто три книги, об'єднані єдиною темою про Мазепу. Також він видав десятки поетичних і прозових збірок. Перекладав польською мовою, зокрема, слово о полку Ігоревім, а також твори Тараса Шевченка, Стефаника, Коцюбинського та інших. І на українську мову перекладав, зокрема, гейне, це німець. Короленка з російської літератури та Лермонтова. Разом зі своїм братом Левком вони склали пісню. Вірш називався Журавлі. А пісня за першим рядком відома нам як Чуєш, брате мій. До речі, ця пісня вважається народною. Богдан Лепкий мишка. Як сам автор пише, казка для дітей, для малих і великих. Отже, маленький Богданчик мав няню. Вона йому розповідала дуже багато казок. Коли хлопчик виріс і став письменником, він сам створить і запише ще більше казок для дітей. Одна з них, а для дітей, чи не лише для дітей, ми розглянемо згодом називається Мишка. Тема цього твору відтворення спостережень мишки. За життям людей різного соціального становища під час війни. Пригадаємо, соціальне становище це багаті чи бідні люди. Отже, письменник був свідком Першої світової війни і він завжди був небайдужим до горя людей, і тому в дещо незвичний спосіб він розмірковує про ті наслідки, які несе з собою війна в цій касті. Ідея твору возвеличення доброти, порядності. Співчуття до горя інших та милосердя. Звичайно ж, автор засуджує жадівність, пихатість і байдужість. Основна думка твору. Її легко знайти вже в тексті. Отже, цитата. Одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший за життя? За жанром це соціально Побутова казка. Хоча вона наближається до притчі, тому що має повчальний характер. Між іншим, письменник обирає саме жанр казки, тому що в казці все зрозуміло, все просто. Де добро, і де зло, до речі, в казках, як і в даному творі завжди, повинне перемогти добро, а зло повинне бути покаране. Тому цей жанр найбільше влаштовував автора. Проблеми, які виникають, і які автор намагається проаналізувати в творі. Звичайно, головна проблема це проблема війни і миру, і наслідки її, а саме життєві потреби, необхідність в житті і забаганки, також гріх і покарання за нього. Наступна проблема цінності. Істинні і фальшиві, і, звичайно, стосунки між членами родини, Композиція. Тобто побудова твору. Експозиція. Це перша частина твору. Опис помешкання хазяїна, господаря, в якого живе мишка. ЗАВ'язка. Мишка дізнається від своїх сестер в полі. про… Бідність, про розруху, яку принесла війна у місто. Розвиток дії збагачення господаря під час війни. Кульмінація. Шкода, яку заподіяла мишка господарю це її помста за його зажерливість і розв'язка гнів господаря. Мишка залишає його хату разом зі своїми дітьми. Образи у творі, звичайно, центральний образ, це образ мишки. Мишка це турботлива матір. Вона піклується про своїх дітей, і, замітьте, для того, щоб вони, цитую з тексту, не навчились брехати як люди, тому й покидає хату, бо краще вже жити на дворі. Вона співчутлива. Справедлива і вміє розрізняти справжні цінності від несправжніх. Господар, звичайно, це є втіленням зла в творі, він байдужий до чужого горя. Більш того, під час війни він примудрився, як розбагатіти, розжитися, і чужа біда його не обходить. Господиня його дружина, звичайно, це просто. Безправна жертва свого чоловіка. Яке ж повчання, який головний висновок із цього твору можна зробити? Звичайно, не можна бути жорстоким, байдужим до чужого горя, тим більше не можна побудувати своє щастя на чужій біді, а під час війни і поготів.